російські загарбники розстріляли своїх через плутанину. Думали, що то бійці російського добровольчого корпусу, які на боці України. А виявилося, що це не так. Стався такий інцидент під Очеретиним на Авдіївському напрямку. Тоді, після розстрілу своїх, вони навіть опублікували відео, де радісно ділилися своєю роботою. На кадрах тіла були нібито в натівській формі, а в них були з собою російські паспорти, що і могло збити з пантелику росармійців, як написав про це Зет-воєнкор Сапонькова. Все з'ясувалось тоді, коли одного вбитого ідентифікували. Тоді стало зрозуміло, що це аж ніяк не бійці РДК, а окупанти із 30-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації.